Ідея перепланування квартири або будинку є завжди актуальною. При цьому з'являється можливість об'єднати квадратні метри і раціонально використовувати новий простір. Квартира-студія від дизайнера Вігули Сергія – це модне і зручне рішення, яке додає в житло комфорту. А будинок-студія – це розкішне і стильне рішення, яке підкреслює статус житла. Важливим моментом при створенні планування квартири і будинку вважається зонування площі. Для цього застосовуються меблі, різна кольорова гамма, цікаві фактурні рішення і безліч дизайнерських прийомів від дизайн-студії Вігула. При зонуванні враховуються такі правила. Використання єдиного стилю. Застосовується один колір та його основні відтінки, які поєднуються між собою. В маленькому приміщенні використовуються світлі відтінки. Обираючи меблі, варто дотримуватись пропорційності і функціональності. Підійдуть модульні меблі і трансформери. Варто приділити особливу увагу текстурі стін. Для поділу зон застосовують ширми, екрани, переміщувані перегородки. Для кожної зони підбирається індивідуальне освітлення. В інтер'єрі рекомендується застосовувати легкі конструкції, які не завантажують простір. Дизайн приміщення варто продумувати до початку ремонтних робіт. При цьому використовується дизайн-проект і авторський супровід дизайнера Вігули Сергія Михайловича. За телефоном 050 937 06 32. До зустрічі!